Сотрудниками Одесской полиции совместно с представителями гуманитарного штаба при военной Одесской администрации, а также при помощи волонтеров, была осуществлена волонтерская и иная помощь лицам и переселенцам, которые прибыли сегодня на территорию города Одессы. Также был выделен транспорт и сопровождение для дальнейшей транспортировки указанных лиц по различным направлениям. У нас сьогодні дещо нештатна ситуація, тому що з одного боку 10 квітня – це день визволення міста від німецько-фашистських загарбників, але з іншого боку військова адміністрація видала розпорядження про те, що весь день комендантська година. Це було зроблено в цілях безпеки, щоб люди, які хочуть відсвяткувати чи відмітити день визволення Одеси, не стали жертвами якихось провокацій чи терористичних актів. І разом з тим на вокзал продовжують приїжджати поїзди евакуаційні і за розкладом. І тому склалася ситуація, що ті, хто приїжджають на вокзал і не знали, що у нас сьогодні весь день комендантська година, не мають можливості поїхати до місць свого перебування. Це хтось в Миколаїв повертається, хтось їде на кордон, хтось по області. Тому гуманітарний штаб при Одеській військовій адміністрації разом з поліцією обласної і міської організували прийом людей, транспортування їх в ті пункти, які вони потребують, а також видачу пайків для тих, хто потребує. Ну і взагалі, от зараз сирена, то ми супроводжуємо людей в бомбосховище, тому що такий порядок. Тому, незважаючи на те, що вихідний день, він у нас не вихідний, він все так же робочий. Ми допомагаємо людям по тим потребам, по яким вони звертаються. І ми бачимо, що опіка від державних органів потрібна. Записують, вони зараз розвезуть. Ну, домой. Я там сестре була, це домой їду. Добрий день, ми з Одеси. Вот были у родителей в Івано-Франковске. Вот на месяц мы там были. Вот сегодня вернулись. Вот и так как комендантский час, все усилено, конечно, никак домой не добраться. Вот, но большая благодарность волонтерам и спецслужбам, которые организовали транспортировку людей домой. Мы вам очень благодарны, потому что сейчас в данный момент это было бы, скажем, невозможно. Большое спасибо вам. Да, скажи, Коське, спасибо. Спасибо. Приехала в Луганскую область, началась война. И вот это начали, ну, и сейчас сильно стрелять, и уехали оттуда. Аж дом дрожал, стекла дрожали, страшно было вообще. Ну да, весь дом дрожал. Спасибо вам, что вы устроили нам эвакуацию, что мы доехали хорошо, нормально, спокойно. Да, что мы доехали хорошо. Смена, Луганины.